Сучасні методи лікування, впроваджені у хірургії, дають свої результати. І про один з них ми поговоримо зараз з лікарем-кобустіологом, реконструктивним хірургом Артемом Пасунько. Дуже рада бачити сьогодні вас у нашій студії. Справді, такі методи сучасні, дуже добре, що вони з'явилися у нас в Україні, і дуже активно ви їх впроваджуєте. От я хотіла зараз запитати вас про ті методи, якими можна пишатись, які на сьогоднішній день вже є. Що це за методи і з чим вам доводиться працювати? Доброго дня. Доброго дня, дякую за таке вітання. Методики, медицина така галузь науки, що вона дуже активно розвивається. І впроваджуються нові методики, розробляються та вдосконалюються старі методики, і ми намагаємось не відставати від загальносвітових тенденцій. Зараз найбільш актуальне в комбустіології та в реконструктивній хірургії методики – це клапті, переміщення комплексів тканин. Тобто ми робимо не пересадку частини шкіри, лише поверхневий шар, як раніше це робилось. Так, ми також робимо такі операції, але намагаємось від них відійти якраз завдяки клаптям. Ми беремо шкіру на всю товщину і переносимо її різними методиками на ділянку, на якій цієї шкіри в результаті якихось причин не стало. І це досягається дуже гарний функціональний результат, перш за все, і досить непоганий косметичний результат. Скільки років ви впроваджуєте цей метод і які результати вже можна сказати, що ми досягли, скільки відсотків людей, наприклад, пройшли цей метод, таке хірургічне втручання, і що є результат? Можна сказати, що всю мою лікарську практику я розпочав. Це був один із перших пацієнтів, який я вже лікував як лікар, коли закінчив інтернатуру. Це був суральний клапоть, який ми робили за допомогою професора Слісаренка. Був переміщений на поверхню стопи, там, де була втрачена шкіра. В результаті дорожньо-транспортної пригоди дитині переїхала ногу машина, і шкіри там не було. Тому, щоб уникнути ампутації, була зроблена така операція. І все добре, так? Ось хочеться почути, який же результат, як дитина потім ходить, вона все добре, як вона не відчуває дискомфорту? Конкретно в тому випадку не можна сказати, що прямо ідеально, яка була нога, така вона і стала після операції, але дитина ходить нормально, після вона отримує санаторно-курортне лікування, і можна сказати, що вона не відчуває якогось функціонального обмеження. Так, нога, видно, що там щось робилось на нозі, але... Але вона жива. Я маю на увазі, що все добре, повністю збережена функція, повністю збережена. Так. Ось що. Так. Це найголовніше. Так, це, зберегли кінцівку. Я працюю з дітьми, тому ми повинні робити не біологічний протез, тобто кінцівку, яка лише схожа на кінцівку, але вона не виконує функції. Нам потрібно ще виконувати функцію, щоб дитина могла нормально розвиватись, нормально ходити і бігати. А для цього потрібно, щоб ступня функціонувала повністю, щоб не було ніяких грубих рубців, деформуючих тощо. Що для цього потрібно вам? Який тоді ви метод використовуєте? Клапті – це коли немає втрачена шкіра, так? А ось щоб функціонувала повністю кінцівка, щоб рухалась і дитина могла бігати і далі розвиватися з віком? Тому ми і використовуємо клапті. Раніше, вже більше 100 років, як в комбустіології, використовується методика, яка називається розщеплений шкіряний трансплантат. Тобто, як спеціальним апаратом, вони різні за конструкцією бувають, береться поверхневий шар шкіри і переноситься на ту ділянку, де шкіри немає. Ця методика гарна, вона, її можна використовувати, її потрібно використовувати, коли ми маємо справу з поширеним ураженням. Але якщо ураження досить локальне, але глибоке, наприклад, дорожньо-транспортна пригода, або там тварина вкусила, вирвала шматок шкіри, або в результаті вибуху, або в результаті локальні опіки, таке також буває.
Ми втратили шкіру на певній ділянці, і нам потрібно замістити її повноцінно. Якщо ми зробимо туди пересадку розщепленого трансплантату, ми рану закриємо, але на місці, там, де ми пересадили, там сформується грубий рубець, досить великий і досить щільний. І він не буде давати гарного функціонального результату, ну, не говорячи вже про естетичний. В чому проблема? Дитина росте, але рубці ростуть дуже повільно. І якщо рубець розташований в ділянці біля або великих суглобів, або в естетично значимій ділянці, наприклад, на обличчі, і дитина росте, рубець не росте, і поступово згинається кінцівка в суглобі, і розігнути її вже неможливо через це, або деформується обличчя, або деформується, якщо це дівчинка, і це розташовано на тулубі, можуть деформуватись молочні залози, можуть деформуватися руки, ноги, ну, тобто не дуже гарна методика в цьому випадку. І саме для того, щоб уникнути такої ситуації, ми використовуємо клапті. Це шкіра, яка береться на всю товщину з підшкірно-жировою клітковиною, і вона зберігається, кровопостачання зберігається із судини, яка його і постачала кров до цього клаптя і раніше. Тоді ми цей клапоть підняли, місце там, де звідки він береться, ну, майже завжди виходить ушити різними методиками. Тобто там, те місце не страждає, ні, так? Не страждає, там дірки не залишається, звісно, ми ж не можемо так робити, що в одному місці краще, в іншому гірше. І переноситься різними методиками, або це просто ротація, тобто ми розвертаємо його, якщо десь близько розташована проблемна зона, або відсікається і під мікроскопом зшиваються судини клаптя із судинами біля ділянки, яка втратила шкіру. Це таке взагалі методика, яка використовується вже досить давно, але вона, ну, суттєво, вона складна, вона вимагає, по-перше, це підготовлені спеціалісти, але не лише хірурга, це повинна бути підготовлена бригада. У нас в місті така бригада є, ми успішно співпрацюємо з дорослими комбустіологами там, де ця бригада сформована і функціонує. Але час наука не стоїть на місці, і не так давно, в 2000-х роках, була відкрита нова методика, вона називається клапоть по типу Кейстоун. Це при цій операції використовується шкіра, яка розташована безпосередньо близько до зони ураження, якщо це можливо, ну, там є критерії власні. Використовується переміщення в просторі клаптя цього, який викраюється біля зони ураження, викраюється, і шляхом переміщення його в просторі ми заміщуємо і дефект, і не залишаємо по собі донорську рану. Тобто там, де ви взяли, там рани не залишиться. Угу. То взагалі ще краще. Звісно, тобто тут вже пішов прогрес. Так, це прогрес в самій практиці хірургічній. Так, по-перше, це що ми маємо, це дуже гарний косметичний результат та функціональний, тому що ми замінили подібну шкіру на подібну. Вона така сама за волосяним покривом, така сама за кольором, за щільністю, за еластичністю, за товщиною підшкірно-жирової клітковини. Тому у нас немає ситуації, коли, наприклад, ми переносимо клапоть на тил кисті, і там шкіри майже нема, а клапоть беремо з передпліччя, де вже жиру досить багато. І воно буде так, потім не дуже гарно така виглядати подушка, і взагалі. Да, це називається bulky flap, це коли виступаючий клапоть, і потім вона вимагає такі ситуації, вимагають перенесення. Наступному це буде ще декілька коригуючих операцій. А як приживаються? Наскільки, ну, от можна сказати, там на 100% приживаються оці клапті? Чи бувають випадки, коли вони не так добре споріднені і можуть десь не прижитися? Ну, дивіться, це ж медицина і це хірургія, тому сказати на 100% гарантії ніхто не дає. Бувають різні ситуації, бувають ускладнення як загальнохірургічного плану, так і наші специфічні наші ускладнення, коли виникає проблеми, наприклад, якщо досить довга судинна ніжка і кров, ну, кажучи простими словами, не хочу туди йти. Виникає тромбоз, формується тромб, кров туди не поступає і починаються проблеми, з якими потрібно, ну, досить ефективно можемо боротися. А от якраз в чому переваги цього клаптю, що називається Кейстоун, він не
не вимагає такої досить філігранної хірургічної точності, він вимагає гарних знань та гарної підготовки, але ми робимо його, по-перше, це значно швидше, тому що нам не потрібно виділяти кожну судину на протязі, потім акуратно розвертати, викладати його так, щоб вони ніде не перегнулись, ніде не наступило, не настало перешкоди для току крові. Зробили розрізи, зробили підготовку, спочатку дослідили, чи є там перфоранти, на яких воно буде отримувати живлення. Зробили розрізи, перемістили клапоть, наклали шви, все. Тобто ми вийшли на такий таймінг операції, що як пересадка, класична пересадка розщепленого трансплантату, так і пластика клаптем по типу Кейстоун приблизно займають один і той самий час, але ми не маємо донорської рани, там звідки брали шкіру, вона ж також хворіє, вона ж також болить потім і заживає вона довше, ніж докуди пересадили. Ми маємо гарний косметичний і функціональний результат, і можна казати, що одні переваги. Так, якщо так порівнювати, то звичайно, я думаю, що в майбутньому може ще хтось придумає ще якийсь метод, коли взагалі буде ще буде простіше це зробити, так, замінити якусь ділянку, можливо, ще легше. Можливо, легше, можливо, там трошки зараз розроблять його модифікації, наприклад, по типу корона, це коли можна закрити більшу ділянку, більшу рану. Але це все вже можна сказати нюанси, але сама методика от вона. Але методика працює і вам вдається рятувати людей, вдається пересаджувати і накладати такі шви, які про які раніше навіть люди і не мріяли. Тобто були приречені, а зараз є шанс і є варіант. З приводу того, що це все відбувається у нашому місті, в Дніпрі, так. І що ви, по-перше, ви ж працюєте з дітьми, тобто діти взагалі вони вимагають такого, ретельного ставлення до них. Треба постійно дивитися, щоб ніде вони не доторкнулися зайвий раз, щоб вони були більш обачливими, так? Тобто це не доросла людина, яка буде весь час все це сама контролювати. Тобто дітей ще треба і вам контролювати додатково, обов'язково так, дивитись звісно. На це все, так? Тому тут іще складніше з дітьми працювати. Так, і тому знову виходить на передній план перевага, тому що це значно прискорюється процес одужання. Наприклад, у нас була ситуація, коли дитина, вже така дитина 16 років, вона потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, впала з мотоцикла, і вона отримала комбіноване ураження. Тобто в неї була зламана ключиця, і в неї був глибокий контактний опік, вона притулилася плечем до вихлопної труби мотоцикла. Тут ситуація досить складна, їй потрібно робити операцію, відновлювати цілісність ключиці, після цього їй потрібно накладати гіпс, але під гіпсом там буде опік, який глибокий, який також вимагає операції або поступових серій перев'язок з наступною операцією, тому що там була шкіра уражена на всю глибину. І в даній ситуації ми зробили пластику клаптем по типу Кейстоун, ми її закрили одномоментно рану на плечі, травматологи зробили металоостеосінтез, відновили цілісність ключиці, наклали пов'язки і можна сказати, що через тиждень дитина пішла додому. Через тиждень вже додому, вже виписали? Звісно, вона була з гіпсом, вона була зі швами, їй потрібно було там робити перев'язки, але не було в неї донорської рани, яка б спричиняла додаткові невдобства. У неї не було пересадженого трансплантату, над яким потрібно до нього дуже обережно ставитися. І якщо над трансплантатом розташована гіпсова пов'язка, то це гарантовано невдача на операції. Він не приживе. Як зараз ця дитина почуває себе? Навчається. Вже вчиться? Вона вчиться в Тернопільській області. Тобто до вас приїжджають сюди з інших областей, чи вона тут жила, потім приїхала? Вона тут жила, виїхала, але з інших областей також приїжджають до нас. Так, і з Кіровоградської, з Київської області, власне, до нас приїжджають. Але до нашої команди пластичних реконструктивних хірургів у нас вже географія ще більш широка, і до нас приїжджають навіть за кордону на лікування.
Тобто ви показуєте такі результати, от раніше їхали всі за кордон лікуватися, особливо з приводу, що стосувалося пластичної хірургії, наприклад, так, то не дуже довіряли місцевим фахівцям, а намагалися поїхати кудись там в Ізраїль, наприклад, там, чи їздили, ну, хоча б спочатку до Києва їхали, а потім далі. Зараз змінилося все. Так, вектор змінюється, люди бачать, що у нас не гірше, і у нас ми уникаємо додаткових витрат, таких як переїзд, проживання. Якщо звісно, якщо може така виникнути ситуація, як я вже казав, що це ж хірургія, ніхто не застрахований від невдачі. Якщо виникає якесь ускладнення, то це не 3 дні знаходиться там в тій же самій Турції, як багато хто з наших співгромадян їздять лікуватися, але можна там так статися, що залишишся на місяць. Якщо ти місяць будеш жити біля дому, це одне, а якщо ти будеш місяць жити в Турції, ну це буде дорожче, трошки набагато, значно дорожче. Звичайно, так, але ж, і як я вже кажу, що від ускладнення застрахований ніхто, ні в Турції, ні в Японії, ні в Германії, ну, ніхто не застрахований, кругом ці ускладнення є. Ми нещодавно повернулися з міжнародного конгресу Європейської опікової асоціації і докладають всі гранди, світові гранди, вони докладають, що також, звісно, у всіх бувають ускладнення і борються, ну, успішно. Так, тобто можна сказати вже зараз, що фахівці, які знаходяться в нашому місті, у Дніпрі і у області, тобто ви ж все одно як обласного призначення, все одно лікарня, тобто їдуть люди із області, можуть приїхати, із так, інших областей також, тобто не треба нікуди їхати. Є все можливе для того, щоб пролікуватися тут і отримати кваліфіковану допомогу. Я маю на увазі і фахівців, і устаткування, так, і усі процеси, які з самого початку і до кінця повинна пройти людина, коли в неї є хірургічне втручання. Так, звісно, у нас розроблюється анестезіологом концепція переопераційного спостереження, тобто анестезіолог готує людину до операції, супроводжує її під час наркозу і також спостерігає після деякий час після анестезії для того, щоб забезпечити максимально безпечну, максимально ефективну анестезіологічну сторону операції. І це, звичайно, гарно впливає на результат хірургічної роботи. З приводу того, як швидко потрібно прийняти рішення самому хірургові, якщо, наприклад, от ДТП, чи так як був випадок про той, який ви розповідали, що дівчина впала з мотоцикла, це ж вам треба було швидко все це з'ясувати з батьками, чи як взагалі відбувається от таке от рішення, що ми тут приймаємо ось це саме. Ми будемо лікувати клаптями чи там іншим методом? Ну, дивимось на ураження. Ми дивилися, була мультидисциплінарна команда, дивилися травматологи, нейрохірурги, дивився я як комбустіолог, і ми потім прийняли рішення. Травматологи кажуть, нам потрібно зробити ось так і ось так. Я кажу, що там рана, якщо ми положимо туди гіпс, то це буде не дуже гарно, і тому ми прийняли рішення, тоді побалакали з батьками, розказали їм наш план і прийняли рішення. Клапті – це гарна методика, але це ж не екстрена допомога, коли потрібно, це ж не для того, щоб рятувати життя. Це у нас є час для того, щоб готуватись, ми повинні готуватись, ми повинні знати дуже гарну судинну анатомію взагалі і судинну анатомію конкретно у даного пацієнта. Це для цього робиться дослідження, якщо це планова операція. Там, наприклад, це рубці, які потрібно скоригувати, то робиться спеціальне ангіографічне дослідження, тобто ми бачимо, робиться 3D-реконструкція, ми бачимо, де яка судина проходить, як можна взяти її і виділити для того, щоб перемістити клапоть кудись, або зробити мікросудинну операцію з накладанням аностомозу, шви під мікроскопом, коли судини зшиваються, для щоб по ним могла вільно циркулювати кров, або розвернути клапоть кудись на якесь місце. Або просто робиться ультразвукове дослідження, ми дивимося, де проходять судини, і робимо тоді операцію. Дуже складна така методика, справді вона вимагає зосередженості, такої дуже прискіпливої зосередженості хірурга. І справді я дивуюся, як вам це все вдається зробити в вашій команді. Тому у нас Азіатсько-Тихоокеанський регіон є лідером з виконання таких
пластичних операцій. Це східна філософія. Вони дуже здатні сидіти довго над мікроскопом. Але у нас також це виходить, незважаючи ні на що, у нас гарні результати показуємо, і операції можуть тривати і 6, і 8, і 11 годин. У вашій практиці так це буває? Буквально не так давно була зроблена операція, заміщали рану на ступні, і операція тривала 11 годин. Це робиться, вона, звичайно, це не одна людина стоїть 11 годин, не відходячи, це комплекс, це декілька бригад, одні готують рану там, де куди пересаджувати, інша бригада піднімає, готує клапоть піднімати його та переміщувати, і потім вже накладається аностомоз. Тобто це не одна людина стоїть 11 годин і все робить сама. Це потрібна, як я вже казав, потрібна команда, яка включає в себе як хірурга, так і операційні сестри, так і анестезіологи, щоб всі були підготовлені до виконання таких операцій, тому що вони мають деякі нюанси. Пане Артема, якщо вже є все для того, щоб людина мала можливості прооперуватися дуже добре, якісно, і потім не мати ніяких зайвих проблем, чому цей метод не так часто обирають? В чому тут є мінуси, чи, можливо, дорогий він? Дивіться, по-перше, мало хто, будемо казати відверто, у нас люди не дуже, у нас гарна медична просвіщення, тому люди можуть просто не знати про те, що можна зробити, наприклад, вони ходять все життя, страждають там з цим рубцем, який може покриватися виразками, вони можуть його розчухувати, вони не знають, що з ним можна робити, що з ним можна зробити так, що він потім не буде турбувати ніколи, його не буде просто. Це по-перше. По-друге, це методика, це вона складна і коштовна, як ви сказали, тому що інструменти дуже дорогі розхідні матеріали, такі як нитки. Нитки, які використовуються для того, щоб шивати судину, вони в 2 або в 4 рази тонші за людський волос. І вони потім можуть самі по собі розсмоктуватись, так? Ні, на судини не накладаються такі нитки, які можуть розсмоктуватись, тому що вони через 2 тижні розсмокчуться. Треба, щоб трималися, а потім витягаються. Ні, вони не витягаються, вони залишаються там уже назавжди, тоді вони судина перебудовується, у нас організм працює так, що він все, що стороннє тіло, він його запаковує в капсулу із сполучної тканини, і вона вже тоді не турбує. Угу. Тому нитки, не розсмоктуючися, використовуються, вони тонкі, і вони, відповідно, дуже коштовні. Дуже коштовні це препарати, які підтримують пацієнта, наркоз на 11 годин, це складно для анестезіолога, це складно для пацієнта, тому використовуються дуже гарні, сучасні препарати, але вони також коштовні, і наша система охорони здоров'я не може собі дозволити в кожну лікарню поставити по мікроскопу і підготувати там по бригаді мікросудинних хірургів. Тому робиться що за підтримки держави, але дуже багато робиться власними силами. Їздимо, навчаємось, тренуємося і для того, щоб надавати допомогу нашим співгромадянам на найвищому рівні. Бачите, це дуже добре, що є все для того, щоб людина мала усі можливості. Можна обрати собі або таке лікування, або інше. Так, фахівців все одно достатньо. Звичайно, хотілося, щоб люди мали можливості і знали, що є це у нашому місті. Фахівців достатньо, але стандартна проблема – це дуже не вистачає середнього та молодшого персоналу. Зараз ніхто не хоче йти після медучилища працювати за низьку зарплату, але виконувати великий обсяг роботи, дуже великий йде відтік кваліфікованих кадрів, в першу чергу. Їдуть за кордон, йдуть працювати офіціантками, буквально тиждень тому мав розмову з одною нашою медсестрою, що працювала у нас в лікарні, тепер вона працює в Києві офіціанткою. Я ж їй кажу, що Аня, ти ж гарна медсестра, все ж гарно, потрібно ж розвиватися. Вона каже, коли в мене буде зарплата,
така, як тут. Тоді я буду думати, тому що медицина мені подобається, але мені не подобається, коли я отримую 3 тисячі зарплати. А коли я працюю офіціантом і отримую 30 тисяч зарплат, ну це в Києві, ну тоді мені краще. Ну, звичайно, треба, щоб цінувались фахівці. Справді, якщо це медсестра, чи це фельдшер, так, чи це лікар, це справді, це, ну як можна без цього обійтись? Ну як? Ну, ніяк. Дуже складно. І виходимо із ситуації, вже яку маємо, бережемо залишки кадрів, але ну, без залучення нових людей, нових співробітників, звичайно, дуже важко буде. Це ніяк. Я дуже хочу, щоб все було добре і справді, щоб та праця, якою ви займаєтесь кожного дня, щоб її цінували, бо ви нас рятуєте, рятуєте життя кожному і хто до вас потрапляє. Вони розуміють, що ви робите все можливе, аби вони краще потім жили, щоб життя їхнє стало якіснішим. Так, от ви розповідали вже про те, що кінцівки вдалося таки врятувати. Так, ну звісно. І так, і це ви робите кожного дня. І врятувати, ну, і врятувати кінцівку і залишити її функціональність. Тобто, як я вже казав, якщо це буде рука, яка не функціонує, якщо це буде, можна сказати, біологічний протез, ну це не гарний варіант. Ми маємо зберегти і функцію, і зовнішній вигляд, і саму наявність кінцівки. Дякую дуже вам, пане Артеме, що прийшли сьогодні до нашої студії. Час нашої програми вичерпано, але ми почули достатньо інформації. І тепер знаємо, що у нашому місті можуть зробити те, що колись думали ми, що можна зробити десь там. Так? Тобто не треба нікуди їхати, треба цінувати те, що є біля нас, і так. Тим більше, що зараз використовуються новітні, сучасні технології, які можуть нам так добре допомогти. Так, на світовому рівні. На світовому рівні, от що. Тобто приїздять навіть люди з інших країн. Так, за кордону приїздять до нас. Тож, дуже дякую вам. Треба, щоб всі ми знали це, розуміли. І справді дуже хочеться, щоб ви усі були здоровими. Це була програма «Фреш». Дивіться нас ще. До побачення.